comes to them, I wonder why I wait for thee. Now I hope like a child, widow of the sea, I hope. Ми познайомилися в академії, разом вчилися. Ну, спочатку я на нього взагалі не звертала уваги, то він за мною бігав. Перше побачення в нас була прогулянка вечірня, гуляли. Перед тим ужасно переживала, не знала, що, як це буде, що буду говорити. Все прийшло класно якраз, погуляли, почали зустрічатися. Так пройшло незамітно 6 років. І тут ми пішли на річницю, і тут такий сюрприз, обручка. Це для мене був шок, звичайно. Приємно, ну, не очікувала взагалі на це. Бажаю, щоб ви жили щасливо 100 років, а я то бачу. Я теж бажаю вам всього саме найкращого, злагоди, щастя, діток, поскорше, побільше. І, коротше, всьому любові, взаємоповаги, підтримуйте один одного. Ой, будьте щасливими. Миру і злагоди в нашому житті. Гірко, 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 гірко.